жителі у паніці. Кожної ночі у нашому лісі зникають могутні дерева. Уже пів лісу повалено. Що робиться? Давайте дізнаємось. Я вночі хотів сходити до вітру, де почув дивні звуки. Взяв зброю, я пішов до них. Є підозра, що у лісі діє групування бобрів перевертень. Наша знімальна група вийшла на сліди злочинця. Ми зараз знаходимося у лігві злодюги перевертня. Так, сліди злочину. Його костюми з страшними очиськами! Алло. Так. Зрозуміло. Виїжджаємо. Зараз ми будемо свідками затримання злочинця. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Неочікуваний поворот. З вами була Козуля з трибун. Ми провели розслідування і виявили, що не може сім'я бобрів за рік з'їсти півлісу. Навіть якщо дуже голодна. А лісник виявився шахраєм, який привласнив ліс та набудував тут собі котеджів. Ми б самі не впоралися. Нам допомагали місцеві активісти, які оберігають та відновлюють ліс, за що їм велика шана.